Тож, ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Зі мною у студії політтехнолог має бути Катерина Одарченко, вона зараз запізнюється, та політичний аналітик Валентин Гайдай. Доброго вечора. Найближчим часом говоримо про таке. Підсумки нормандської зустрічі, обмін полоненими, розведення військ та припинення вогню. Мінські угоди можуть скоригувати. Питання контролю кордону найскладніше. Газовий контракт з Росією можуть підписати на кілька років вперед. Ми продовжуємо підводити підсумки нормандської зустрічі. Отже, про що домовилися в Парижі? Нагадую, вчора переговорний день тривав понад 8 годин і завершився прийняттям підсумкового документу. Основні домовленості досягнуті у Парижі. Повне, безстрокове і всебічне припинення вогню та обмін полоненими всіх на всіх до кінця цього року. Маємо дістатися стабільності на європейському континенті і відбудувати нову архітектуру довіри і безпеки через врегулювання конфлікту на сході України в рамках мінських домовленостей. І ці домовленості, я хочу підкреслити, є базою вирішення конфлікту. Ключові питання врегулювання конфлікту на Донбасі залишилися невирішеними. Найбільша дискусія виникла навколо контролю над українсько-російським кордоном. Офіційний Київ пропонує домовитися про його відновлення до проведення виборів на Донбасі. Натомість президент Росії Володимир Путін не погоджується відступати від підписаного у Мінську документу. Там написано, що Украина берет, начинает устанавливать контроль на этой территории, на этом участке границы. На следующий день после выборов, ну там так написано, и окончательно этот процесс завершается после полной реализации всех политических процедур. Ну там так написано, зачем вскрывать Минские соглашения? Президента Російської Федерації позиція з Мінськом узгоджена, і в Мінську узгоджена, на жаль. Я гадаю, на жаль, це найскладніша ситуація і найголовніший програш для України в Мінську. Це кордон, те, що було підписано. Але є різні аргументи, тобто я не бачу проблем в формулі Штайнмайєра, і її не було в Мінську. Тобто компроміс за компроміс. Мені здається, що так справедливо. У нього інше бачення. Але ми обговорили, і у нас навіть є в офіційному комюніке. Там ми дуже довго про це говорили, знайшли таке формулювання. Більш-менш абстрактне, але воно про це. Там ви побачите обов'язково. Наприкінці там написано обговорювання безпекових ситуацій, які приведуть, формулювання приведуть до місцевих виборів, політичних та безпекових. Тобто кордон – це, я гадаю, для України безпеково, а для Росії політично. Я так гадаю. Це саме так, тому найскладніше питання. Ми заручники в якомусь сенсі Мінську, але незважаючи на те, що ми заручники, я йому сказав, що ми на це не підемо. Він сказав, що ми не бачимо іншого виходу. Але ми потім почали говорити про це і сказали, окей, давайте говорити. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрани, дзвінки безкоштовні. Ще раз добрий вечір, пане Валентин. Так, ми почули Володимира Путіна, Володимира Зеленського. Саме біля питання, що стосується питання кордону, і виникли розбіжності. Як ви вважаєте, чи можна нам поступатися в цьому питанні? Так, дійсно, ви праві. Питання кордону, як, власне, і питання особливого статусу і амністії, вони найбільш болючі і конфліктні.
в мінських домовленостях. По черзі. Зараз, от, наприклад, так, що стосується кордону, кордон, дійсно, що, щоб кордон, так, кордон, можна було зробити вибори. А дивіться, безумовно, позиція України цілком зрозуміла, що дійсно ми повинні, ну, якщо не прямо контролювати кордон, не наші прикордонники, то принаймні вони повинні бути допущені до контролю, повинен бути моніторинг, чи за допомогою ОБСЄ, наприклад, так, чи інших інституцій, які передбачені в цьому. Ось, але безумовно, що ми не повинні зовсім там без контролю тримати наш кордон. Наразі не ну, дійсно, не це державний кордон України. З іншого боку, якщо Порошенко підписав мінські домовленості в лютому 2015 року, то, в принципі, ми їх повинні дотримуватися. Але тут зараз, розумієте, про це тут... Володимир Зеленський сказав, що це найслабкіше, ну, тобто дуже програшний варіант. Так, дуже програшний. Я розумію. І тоді це був певний компроміс мінські домовленості, я хочу нагадати, щоб завершити гарячу стадію війни. Так? Тому що було загострення під Дебальцево, да, жахливий, да, котел, де загинули там лише офіційно там кілька сотень, а неофіційно там навіть і більше цифри. Це зрозуміло, що ми тоді були заручниками ситуації, і ми повинні були підписати. От. Але зараз у нас є вибір або повністю виконувати ці домовленості, або не виконувати. Якщо не виконувати, то тоді варіант просто заморозки конфлікту. Іншого варіанту я не бачу. Але це перший момент. Другий момент дуже важливий. Треба ж пам'ятати, що Донбас – це ж не тільки території, це і люди, які там живуть. За людей, передусім за молодь, ми можемо вже зараз боротися. І для цього нам не потрібні жодні мінські домовленості, жодні нормандські четвірки. Потрібен лише реальний діалог з мешканцями цих територій, якого зараз, на жаль, немає. Зараз продовжується блокада. Ось перспектив у молоді Донбасу в Україні практично немає, тому що немає програми. Ми до цього перейдемо. Так. Тобто ми почули вашу думку, що стосується кордону. Вітаю вас, пані Катерина. Ви, як Володимир Зеленський, присіли за стол на нормандські зустрічі одразу з кляночкою, щоб попити водички. Тоді, да? Мабуть, дуже поспішали до ефіру. Скажіть, будь ласка, ваше відношення. Ну, наскільки нам, наскільки ми в змозі, чи змушені, чи повинні, або не повинні поступатися в питанні кордону України і виборів на Донбасі? Ну, дивіться, в жодному випадку і, по суті, в тих документах, які є ну, нині опубліковані, ми можемо оригінали цих документів в цілому скачати на сайті адміністрації президента і України, і Єлісейського палацу, що представляє власне, пана Макрона. Там є, ну, власне, оті headlines, да? Ну, я, до речі, в Фейсбуці відразу це опублікували, які говорять про суть домовленостей. І там немає насправді ні ай-яй-яй зрада, ні перемога. Тобто там є в цілому плюс-мінус зрозумілі пункти, які ми з вами знаємо. Тобто, що ми діємо за Мінськом, Мінськ визначається як ключовий алгоритм вирішення конфлікту, і один абзац там виглядає... саме Путін. Да, ну, а безумовно. Володимир Зеленський, да, каже, да, що стосується кордону і передачі під контроль України, ось в цьому зараз є розбіжності і наша слабка сторона при підписанні мінських угідь. Ну, дивіться, тут чітко, от, якщо видно, да, тут, тобто, тут чітко прописано, да, що основою є Мінський протокол від 5 вересня 2014, да, і Мінський меморандум 19-го 2014 плюс Мінський пакет дій 12 февраля, плюс контроль місії ОБСЄ. Тобто тут все ж дуже чітко прописано. Да? Читаємо цей документ далі. Далі у нас тут от є про власне формулу Штайнмайєра. Да? От, що мене турбує, що про формулу Штайнмайєра тут прописано, ну, ось один абзац. Тобто от на всі ті питання, які нас так турбують, тут, по суті, прописан один абзац. І контроль, і тут прописані також, що будуть брати участь в тому числі моніторингові місії в цьому процесі, да? А от деякі Monitoring Mission of Ukraine, от SMM,
яка буде працювати. Да? І, відповідно, ці речі теж обговорювалися в 2014 році і залишаються актуальними. Тому що відповідно болюче тут? Да? Я думаю, що контроль за кордоном можуть нам і залишити. Але, окей, відведення військ відбудеться, припустимо, повністю. Да? Ми переходимо до моменту формули Штайнмаєра, а саме проведення місцевих виборів. Чи будуть там люди голосувати за українські партії? Ну, чи будуть там люди голосувати за партію ВО «Свобода», чи навіть за партію там, «Батьківщина», чи за якісь нові партії? Ну, непевно. А чи будуть вони голосувати за опозиційну платформу «За життя»? Це можливо. Їх право, правильно. Так, да, але це теж за нашими виборами. Ну, це буде відбуватися за нашими правилами. Тим паче, основний мій меседж у цьому, що в Грузії, в Молдові Росія залишила свій домінантний фактично вплив на внутрішню політику через ті самі механізми. Тобто вибори були проведені, але і в місцевих радах, і на центральному рівні в парламенті є люди, які працюють напряму на Російську Федерацію. Да? Тобто це є якби політичні впливи зсередини Російської Федерації. Тобто ви зараз кажете про те, що місцеве населення, яке зараз знаходиться на непідконтрольній території, вони будуть голосувати в розріз української політики. Дивіться, є такий ризик. Пан Валентин тут зазначив, це їх право. Що це їх право, да, але я б до того, що гібридні впливи Російської Федерації, вони дійсно, давайте будемо відвертими, вони сильні. Російська пропаганда, вона досить сильна. Друге, люди будуть просто боятися. Тобто не те, що вони не хочуть проголосувати, там, припустимо, за якусь українську партію, але в вигляді того, що будь-яку, але в вигляді того, що є просто ефект психологічний проживання 5 років під кулями і градами, то я не певна, що це волевиявлення буде абсолютно таким free and fair, да, і так далі, і так далі. І ні, тут, хто знає, мені здається, що люди не хочуть проживати під кулями і градами, і якщо в них буде вільне волевиявлення, тобто вони, давайте дочекаємося, коли буде відведення військ, наші соціологічні компанії можуть зайти. Я так думаю, що відведення військ, знову ж таки, по всій лінії зіткнення не буде. Зараз же перші пункти визначені, вони обговорювалися, власне, в Парижі. А далі має бути всеохоплююче відведення військ, інакше вибори проводити неможливо. Я думаю, що зараз план Штайнмаєра реалістичний з точки зору чого? Росії потрібно зняти санкції, Європа хоче, щоб з Росії частини санкцій зняли. Да. І, відповідно, тому певний прогрес до наступної нормандської зустрічі може бути, що є плюс для нас. Але ми таким чином не звільнимося повністю від впливу Російської Федерації. Це потрібно розуміти, реалістично до цього відноситися. Я теж не зовсім розумію тих мітингів, які проходили. Там вже написано, не допустимо федералізації України. В цілому особливості місцевого самоврядування не говорять капітуляції. Ці документи не говорять про ці речі. Да? І найголовніше, дивіться, ніхто ж не пропонує певний інший шлях. Да? Тобто Будапешт, вже визнали, я була прихильником дуже довго теж Будапешт і Будапешт плюс формату, але, на жаль, міжнародні юристи визнали, що ми не можемо рухатися юридично по, власне, будапештським домовленостям. Тому нам доведеться уже вибивати для себе хороші умови і проводити вибори максимально з участю української сторони, щоб мінімізувати вплив Російської Федерації. І по-третє, що сумно, про Крим тут же мови поки що взагалі не йде, окрім одної тези Зеленського. Да. І це сумно, тому що в цілому, я думаю, що питання Криму є більш складне, і там Путін уже точно не поступиться. З тим кількістю коштів. Так попередили з самого початку, що можна навіть не піднімати це питання, тому що нікого це не цікавить, якщо з російської сторони. Я по електоральним симпатіям мешканців так званих ЛДНР хочу трошки прокоментувати. Сказала пані Катерина, що дійсно, скоріш за все, вони віддадуть, якщо там будуть вибори,
вибори, врешті-решт, свої симпатії, умовно кажучи, білосинім партіям, опозиційному блоку, платформі «За життя», тут дійсно є логіка. Це ментально і ідеологічно ближче їм ці сили. Але також не слід забувати, що дійсно в таких воєнних умовах там вже трошечки інший менталітет у цих людей. І вони навіть радше проголосують за своїх якихось місцевих, там, за блок там Пасічника, за блок там Пушиліна, умовно кажучи, да, ніж навіть за Медведчука чи там Вілкула чи Мураєва навіть. Тобто це навіть вже ментально і трошечки інші люди. Я це кажу для чого? Тому що ми втрачаємо їх ментально. Щомісяця і щороку вони віддаляються від нас. Кожні гості, кожні експерти, які у мене тут бувають в студії, і всі кажуть, що ми, можливо, виграємо битву за територію, але ж ми вже програли битву на за жаль, людей. Це давайте те, що я зараз, кажу, так. Приймемо дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Оксана, Чернігів. Дуже приємно. Яке ваше запитання? Я хочу спитати гостей. Якщо вибори пройдуть так, як хоче, вимагає Росія, спочатку вибори, а потім віддають контроль над кордоном, то чи ці вибори будуть вважатися дійсними, легітимними, законними? Це ж не українські закони. Зрозуміло. Зрозуміло запитання. Справа в тому не то, що наполягає Росія, а справа в тому, що, наприклад, президент в минулому Олексій Петро Олексійович Порошенко, який підписав Мінські угоди, а зараз біля Офісу президента він проти цих Мінських угод, проти імплементації Мінських угод виступає. І зрозуміло, що це просто прописано все в Мінських угодах. Якщо там можливо, немає, в Мінських угодах немає пункту про те, що вибори будуть проходити за російським законодавством. Ні, тобто, звісно, що тільки за українським. Там є певна... Глядач має на увазі, що спочатку вибори, а потім вже передадуть кордон під Україні. Це ж питання, хто буде ще цей кордон контролювати під час проведення виборів. Ну так, я за що кажу. Тобто це питання безпеки. Тут же моніторингові місії прописані. Тобто по логіці речей ці моніторингові місії в тому числі мають контролювати кордон. Але питання в тому, що вибори можуть відбутися з деякими особливостями, якщо вони приймуть новий закон про особливості місцевого самоврядування Донецької і Луганської області. Або продовжують цей, або приймуть новий, тоді, можливо, вибори на цих територіях будуть проходити не аналогічно, як вибори в Миколаївській області. Хоча, зараз вони мають проходити без певних особливостей. Я маю на увазі там пропорційна система. Є закон України про вибори, і вони мають, якщо вони відбудуться все ж таки, тільки за законом України про вибори. Так, тут дійсне питання, чи нам повернуть кордон до виборів, чи після. І так зрозуміло, що позиція Росії тут беззаперечна тільки після виборів, на наступний день. Я вважаю, що це все ж таки трошечки несправедливо. Тому що так, з позиції такого, знаєте, хазяїна ситуації, пана ситуації, звісно, можна диктувати свої умови. І Європа тут, вона займає, чесно кажучи, не українську ситуацію. Так. Бо як подивився би на французів, наприклад, якби, наприклад, на Корсиці, де, до речі, доволі потужні сепаратистські настрої, була б якась Корсиканська Народна Республіка, і потім би Зеленський їздив би до Макрона і казав би, ти зроби так, і зроби так. Завжди давати поради легше, ніж виконувати поставлені задачі. Дійсно, я з вами згоден. У нас ще є один дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? У мене така величезна просьба. Перший раз за десятки спроб дозвонився до вас. Згадайте, будь ласка. Вибачте, дуже багато дзвінків. Озвучте, скільки російської бронетехніки Донеччини. Про це потрібно частіше говорити. Люди про це... Зрозуміло питання. Скільки техніки російської зараз знаходиться на непідконтрольній території України?
Це не визначено, хоча є дані з супутника, да, от, з дронів, але достоменно невідомо. Але те, що не в шахтах, дуже багато. Не в шахтах знаходили ці боєприпаси і танки, це однозначно. Безумовно, в умовах непідконтрольності кордону можна постачати все, що завгодно. Не тільки бронетехніку, і боєприпаси, найманців і так далі. Власне, про що ж йде мова? Чому такий сир-бор за кордон? Тому що ми повинні розуміти, що на момент виборів там буде все чітко і за дотриманням законодавства. Забезпечити безпеку. Так. Безпеку і виборів саме, і наглядових місій. І... Але якщо дозволити цю далі тему розвинути, да, ну, виникає питання, якщо така принципова позиція Росії, що тільки після виборів кордон, наша тільки до виборів, то, власне, ми ніколи не домовимося, то виникає питання, що робити далі. А далі я вважаю, що ми повинні як мінімум забезпечити це зняття блокади з Донбасу, щоб наші мешканці могли нормально переміщатися. Вони по 5-6 годин, скажімо так, безумовно, і, власне, забезпечити мир. А мир, він може бути забезпечений лише дзеркальним розведенням сторін. Ми відводимо, ми вже всі, і вже вони бачимо, відводять. Що по всій довжині цієї лінії зіткнення ми не можемо зараз, вони ще не домовилися розвести війська. Ну, були ж пілотні розведення, і вони були більш-менш успішні в Петрівському, Золотому, в принципі, незважаючи на опір там Добробатів, є Горлівка, є Світлодарська дуга, є Широкіно, там де дуже складно це зробити, ну, скажімо так, військовим це. А скажіть, будь ласка, зараз, як ви вважаєте, я просто одразу скажу свою, можливо, точку зору, що Володимир Зеленський, президент України, у нього дуже маленький, можна сказати, навіть не було жодного досвіду в політиці, але ж виглядав він, ну, дуже пристойно. Ну, як це мені здалося. Як вам, як ви можете оцінити? Ну, дивіться, я взагалі скептично, я взагалі скептично відношуся до некваліфікованих команд. Ну, дивіться, до цього пан Єрмак виступав на... Ну, не може людина, яка не мала досвіду роботи в цій галузі, бути більш ефективним, ніж, на жаль, Путін, який має 20-річний досвід і дипломатичної роботи, і до цього досвід роботи в КГБ, що теж є, ну, на перемовинах важливим досвідом. Газета «Нью-Йорк Таймс» дуже високо оцінила роботу Володимира Зеленського в цьому форматі. Навіть сказала, що нічия, так би мовити. Дивіться, «Нью-Йорк Таймс», як і «Фокс», як і інші видання, мають свою політичну позицію. Ну, тобто, ну, вони не можуть сказати, що Путін молодець, тому що політична позиція Сполучених Штатів – це, в принципі, антагоністична позиція до Росії. Але те, що, ну, як на мене, команда Зеленського, вона недостатньо підготовлена для проведення цих перемовин і представлення України у світі. Ну, подивіться, Єрмак ходить по ефірам, розповідає про якусь стіну. Ну, звідки ці меседжі взагалі, якби, ну, чому він ходить, ну, розповідає? Чи має він дипломатичний досвід? Чи має він дипломатичний заморожений конфлікт? Ну, дивіться, залишить. Так суспільство потім не розуміє, ну, чого нам чекати. Ну, тому що є, має бути одна позиція і в Зеленського, і в його помічників, і в Пристайка, тому що МІД безпосередньо працює з президентом. Цим і мені це, ну, мені це до кінця, ну, до кінця не зрозуміло. Позицій, але чи відстояли ми тут українську позицію? Не знаю. Ну, тобто, нічого ж не змінилося. Від того, що заявляли, ну, нічого, по суті, не змінилося. Зрозуміло. І далі ми зараз будемо лише дивитися, наскільки Росії з Європою зараз вигідна ця ситуація, тому що, ще раз наголошую, президент має всі інструменти прагматикою робити ці умови більш вигідніші. Прагматичними угодами з Сполученими Штатами, я вам приводила приклад про постачання скрапленого газу, припустимо, прагматичними угодами з Європейським Союзом. Тому що Росія, вона окрім... Всі розуміють, що Росія – це мавпа з гранатою. Да? Всі розуміють, що Путін – диктатор. Ну, це всі розуміють. Але Путін приходить і каже, у мене є газ. У нас є газ, а у вас? Як це? У нас водопровод. У нас газопровод. Ну, тобто він веде бесіди, в тому числі через раціональну історію.
В Україні оця робота така дипломатична через гроші, через прагматичні відносини, вона відсутня. І саме через це часто є позиція Німеччини, є позиція Франції як потужних лідерів економіки Європейського Союзу, і є позиція Росії. Не дуже багато, але ресурсно багатої країни, яка забезпечує ці країни. І от нам потрібно в цей ланцюжок, харчовий ланцюг, нам потрібно влаштуватися. Бо зараз ми в нього ніяк не влаштовуємося. От ми з китайцями не влаштували шовковий шлях, втратили мільярди, які ми могли б заробляти. Да? З американцями ми теж не влаштували історію з крапленим газом через Одеський порт, хоча вони хотіли з цим працювати. З американцями ми не домовилися про Shell і Chevron, які хотіли добувати відповідно сланцевий газ тут в Україні. А про що тоді говорити? Ну, тобто нас не будуть зважати на нас просто тому, що ми хороші люди. Я хочу от нагадати одну історію африканську. 96-й рік, коли в 1996-й в Руанді на вулиці вбили одне одного 1 мільйон людей, і ОБСЄ, ООН, інші органи, вони на це не дуже зважали. Я це до того, що, на щастя, в нас не настільки трагічна ситуація, але сподіватися виключно на міжнародні структури, які будуть захищати наших громадян і фізично, і розвивати, і гроші давати, так не буває. Або в нас є український шлях і наші інтереси, або ми граємо під чужу дудку. Ну, ми вже бачимо з боку наших країн-партнерів, коли вони висловлюють стурбованість і так далі. Але ж вкладають, наприклад, та сама Німеччина, вкладають великі гроші, попри всі санкції, інвестують в Росію. Вони за свої гроші разом з Росією будують Північний потік-2. Дивіться, а Меркель каже, що у нас окремо бізнес і політика. Бізнес має право там мати контакти в Росії. Бачите, вона так доволі толерантно пояснює. Тому що дійсно, Європу можна зрозуміти, що ніхто не хоче воювати за український інтерес. З іншого боку, навіщо ви тоді цю гру починали, санкційну війну, якщо ви були до неї не готові, власне? Це інше питання. Але я тут розумію певні політичні кола Німеччини і Франції, які зацікавлені в нормалізації стосунків з Росією. Я вам вже приводив приклад умовно Корсиканської Народної Республіки. Якби там була така ситуація, як у нас на Донбасі, нам би було, мабуть, теж би байдуже до справ Франції. Так? Мені так здається. Бо ми повинні були дбати про свої інтереси спершу. Зрозуміло. В принципі, ми вже повторюємося. Давайте приймемо ще дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви в ефірі, якщо чуєте мене. Немає. Вже не дочекалося. Складно додзвонитися, а потім вже не до... Давайте ми далі перейдемо, і ми обов'язково ще обговоримо багато питань. За мить. Лідери нормандської четвірки на переговорах у Парижі домовилися про розведення військ на нових ділянках на Донбасі. Контракт на транзит російського газу до Європи може бути ухвалений на кілька років. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив за підсумками зустрічі з Володимиром Путіним у Парижі. Російський президент під час спільної прес-конференції лідерів нормандської четвірки натякнув на можливість знижки на газ для України. Помните известный детский стишок? У нас в квартире газ, а у вас? И у вас есть, и будет. Но может быть гораздо дешевле, если мы договоримся о совместной честной работе. Может быть дешевле на 25%, чем сегодня получает конечный потребитель. Я уверен, что у нас больше шансов его подписать за кращими умовами, ніж до цього обговорювали наші представники, коли були дуже складні декілька зустрічей, вони були принципово без відповіді. Скажімо так, тут вже я бачу, я просто зараз не хочу говорити, якщо можна, деталі, але ми говорили вже, дійсно, не говориться про контракт на один рік, всі зняли це з обговорення, тобто на скільки-то років. Чесно скажу, ні, я вам скажу чесно, кажучи, ні, буде більше. Я так думаю, буде більше. Я наполягав на максимально амбітних умовах, вигідних Україні і Європі.
це на 10 років. Ми, в принципі, зняли питання з приводу 3 мільярдів, які ми виграли. Наша позиція проста. Ми готові взяти газу. Це компроміс, на який ми готові йти, тому що нам потрібно why not. Ми повернулися до питання газу. Вчора вночі вже також саме всі бачили, коли президент сказав, як також саме, як ви, Катерина, що у нас в Україні газ, а у вас, а у нас газопровід. Так? Давайте ми зараз обговоримо цю тему, але ж спочатку до нас дозвонилися наші телеглядач. Будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Представься, будь ласка. Скажіть, будь ласка, вот по поводу Зеленского, зачем он вообще поехал туда, на этот саммит, если он боится радикалов, националистов, какой он президент, тогда непонятно, и как он обеспечит нам мир, больше половины населения Украины, которые хотят мир, а он непонятно зачем поехал и что он там хотел, просто себя показать, что он что-то собирается делать. Через полгода, через год, через 5 лет. Зачем он нужен, такой президент? Зрозуміло. Справа в тому, я думаю, що всі ми зараз бачимо, і про те, що ми сьогодні казали, що є Петро Олексійович Порошенко, який там під тиском, чи в яких там будь умовах, він підписав ці Мінські угоди, він погодився на формулу Штайнмайєра, про це відкрито казав, що треба імплементація цих угод, цієї формули Штайнмайєра. А зараз ми бачимо, що він протестує, нагнітає, скажімо так, цю саме ситуацію в країні і тисне на президента. Ну, в принципі, питання можна зрозуміти. Дивіться, я даю слово жінці. Дякую, так. Я думаю, тут мова йде про монополію на владу. Ну, це дуже важливе питання, тому що от відносини Зеленського з військовими, не лише з, там, припустимо, добровольцями, але з військовими, вони дуже непрості. Ну, тому що Зеленський, наскільки я розумію, в армії не служив, і в цілому, ну, якби йому це не близько. Це зрозуміло, кожному політику близько щось своє. Ну, він йде до миру. Да, але це питання про монополію влади. Ну, тому що Росія ж піднімає питання, а амністія, ну, серед, припустимо, там, добровольців, вони ж звинувачують людей теж в певних злочинах. І це буде дуже складне питання, да, тому що амністія передбачає розгляд там кожної справи окремо. З іншого боку, ну, подивіться, в нас в кожному регіоні теж немає монополії ну, там, і силових органів, там, прокуратури, СБУ і МВД на силу. Ну, тобто у нас в кожному регіоні є свій батальйон якийсь, да? У нас, ну, от навіть я їхала сюди, біля там, знаєте, інституту Амосова. От там теж якісь тітушки, припустимо, беруть участь в там блокуванні забудовника, вимагають з нього гроші, потім там щось до Київради пишуть там Бахматову. Ну, тобто це теж демонструє, що насправді немає монополії впливу, хто ці люди, чи вони озброєні, чого вони там стоять. Давайте відповімо. От, ну, тобто, людина зараз запитала, навіщо їхав президент, коли на нього тиснуть там дивіться, радикали всі йому потрібно президенту, будь-якому президенту, спочатку потрібно встановити монополію на силу, щоб не було, ну, і, відповідно, певні правила гри. Щоб не можна було в країні зробити собі батальйон і або там сіру продукцію тягати з сірої зони. Ну, це ж правда. Ну, тягають сіру продукцію, так, кошти з сірої зони. Це ж хтось робить. Бізнес на війні. І так само є бізнес на рейдерстві і так далі, який в кожному селі вам дадуть теж 10 прикладів, як урожай забирали в селі. Тому це питання монополії на силу. І чому я позитивно відношуся до його прагнення. Я думаю, що його прагнення насправді, можливо, і щирі, ну, з приводу встановлення миру, ну, самого Зеленського. Але щодо команди, в мене от є сумніви, тому що для цього потрібно, ну, в першу чергу бути сильним президентом всередині країни. І мені здається, що глядач питав в тому числі от, ну, про ці речі. І вести діалог з складними аудиторіями. Да, добровольці і там праві – це складна аудиторія, але з ними теж потрібно вести діалог. Інакше, ну, от подивіться, ці мітинги розповсюджують меседжі, ну, яких, ну, насправді ж немає. Ну, давайте будемо відвертими, насправді, ну, цього немає. А для суспільства це точно не корисно. Зрозуміло. Що, тому і робиться, тому що певні політичні кола, до речі, не тільки радикальні, які були присутні на цьому, ну, такому міні-майдані, там партія ЄС, Порошенка, партія «Голос»,
Батьківщина Тимошенко, вони ж на цьому зробляють просто політичні дивіденди. Це само собою зрозуміло. Це гарний шанс про себе заявити, тому що ви ж пригадаєте... Але ж ми знаємо, що більшість населення України все ж таки підтримує саме президента. Але у них є своя електоральна база. Ось у Порошенка, у Голоса є електоральна база, і вони, в принципі, підтримують їх. І це гарний шанс про себе нагадати, тому що, згадайте, картинку медійну на минулому тижні, верніше, на вихідних, всі ж показували в онлайн-режимі Майдан. Це нормальний такий агітаційний майданчик, ось, з мільйонними переглядами в інтернеті. Це перший момент. Питання було шановного глядача, да, чому поїхав туди Зеленський. Розумієте, я коли коментував... Саме для чого? Якщо нічого, він натякав на те, що нічого все ж таки йому не вдасться і не вдалося зробити. Ви розумієте, ситуація в нормандській четвірці склалася така, що вона по суті патова. Тобто у жодної зі сторін ні в Україні, ні у Франції з Німеччиною, ні у Росії немає важелі впливу на іншу сторону. Тобто Росія не може натиснути на Україну досі в питанні реалізації мінських домовленостей. Україна, безумовно, не має такої ваги і підтримки і не може свій план нав'язати. Франція і Німеччина взагалі, перепрошую за таку фразу, імпотентні в цьому відношенні. Тому, розумієте, я все ж таки думку закінчу. У Зеленського, розумієте, говорячи знову таки шаховою мовою, да, у нього була така виделка, вілка, да, по-русски. Він мав все рівно якоюсь фігурою жертвувати. Тобто він або своїм рейтингом мав жертвувати, коли поїхав в Париж домовлятися, або жертвувати ймовірним третім Майданом. Ось, очевидно, що він вибрав перше. Він пожертвував своїм рейтингом. Ось, дійсно, пішов на поступки вулиці, яка, очевидно, тепер зрозуміла, що вона сила, вона на щось впливає. І не безпідставно впливає. Да? От, і, безумовно, каже глядач правильно, що ядерний електорат Зеленського, він де був? На півдні і сході. Тому що, дійсно, за Зеленського голосували майже скрізь, окрім Львівської області, де переміг Порошенко. Але все-таки ядерний електорат був на півдні і сході України, так, де найбільше хочуть миру. Ну, казали саме проти того, проти партії війни, так, як характеризували. Так, да. І власне, я от буквально коротко закінчу думку. І, власне, Зеленському треба було вирішувати, чи він буде жертвувати. Ну, очевидно, що в таких умовах, коли... Там є певна безвихідь в нормандській четвірці і в мінському переговорному процесі. Ось він, очевидно, що вибрав просто дати пас. Ось. А це, безумовно, негативно вплине на його рейтинг, тому що люди в цілому не задоволені підсумками перемовин у Парижі. Ну, насправді, я вам скажу, що дуже багато зараз експертів кажуть про те, що основною і основним завданням, і основною метою переговорів нормандської четвірки, це було, і в чому були всі зацікавлені, це були саме переговори по газу. І Європа була в цьому зацікавлена, щоб газ постачався з Росії, і Росія була зацікавлена, щоб Європа не знаходила альтернативу, наприклад, як там скраплений газ, а далі робила, закупала в Росії. І також саме Україна, щоб знаходили гроші саме за транзит. Причому зауважте, що якраз в момент... Тобто єдине питання, в якому були зацікавлені всі. Причому в момент засідання нормандської четвірки з'явилася новина, що експлуатація, вірніше введення в експлуатацію Північного потоку-2 знову затягується. Я думаю, що це не випадковість, а закономірність. Ну, зрозуміло, давайте ми ще один дзвін... Це травмує всіх, окрім людей, які там мерзнуть на сірій зоні. І, ну, насправді, ці великі питання, вони ж не відповідають на банальні речі. А які будуть системи адаптації, а як... Зараз ми ще поговоримо, давайте ми послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Дочекалися чи ні? Мабуть, ні. Давайте тоді проговоримо. Ви знаєте, більш того, що стосується, наприклад, переговорів по газу, я вважаю, що відведення військ, ну, хоча б не по всій довжині цієї лінії зіткнення, а на деяких пунктах, це все ж таки гарна новина. А ще більш гарна новина – це повернення наших хлопців, це обмін всіх на всіх. Єдине, що мене так турбує трохи, тому що останнє, коли було обмін полоненими, військовополоненими,
полоненими, то 35/35, наскільки я пам'ятаю, то більшість була українців. Тобто ми обміняли українців на українців. Чи не станеться знову ж таки всіх на всіх, ми знову ж таки поміняємо українців загалом, на так. українців? Загалом так, на жаль, виходить, тому що, на жаль... Але ж агресор Росії, ми б змусили, щоб росіян міняти на українців. Ну, там на Донбасі є, безумовно, найманці з Росії. Це факт доконаний практично. Чому вони в полон не попадають, а тільки українці? Ну, ні, там вони попадають, але здебільшого дійсно це громадяни України, які воюють по ту лінію барикад, по ту лінію фронту, умовно кажучи. Безумовно, це ганебно, тому що, згідно чинного законодавства українського, громадянин України не може бути виданий, так? Але ж, на жаль, іншого випадку виходу немає. Там також наші громадяни, і вони повинні нарешті повернутися додому. І я хочу нагадати, що обміну полоненими, згідно 6-го пункту Мінських домовленостей, не було вже майже 2 роки. Тому що той обмін, який був у вересні цього року, коли нам повернули там Клиха, Карп'юка, Гриба і інших в'язнів, це ж не в рамках Мінського процесу. Це просто була домовленість між Росією та Україною про обмін. А стосовно Мінського процесу вже не було 2 роки. Тому я вважаю, що це хоча б такий маленький прогрес, все ж таки, який був досягнутий. Це, мабуть, той мізер, який ну, ми можемо дійсно трактувати як таку маленьку перемогу. Зрозуміло, пані Катерина, ну як ви вважаєте? Ну знову ж таки, і потім ми повертаємося до виборів і повертаємося до. Ну це таке питання: чи міг ну там російський агент отримати український паспорт? Ну міг, ну. Ну, ні, так вони зараз ну минулого разу вони повернулися всі на Донбас, Донецьк. І тобто зараз ми всіх на всіх обміняємо. Вони перетнули державний кордон Росії, потім через Ростов приїхали знову в Донецьк. А потім, що стосується амністії, як цим буде? Ну, дивіться, ми ж тут якось робимо презумпцію, що Росії не цікаво цей конфлікт закінчити. Ну, я виходжу з презумпції, ні, ну, зараз що у нас вже вони домовилися про обмін всіх цікаво, на всіх. Да. Тому що ці агенти будуть далі діяти по тим самим правилам, я не думаю. Я думаю, що в Росії є інші спеціалісти, які, припустимо, будуть готувати людей до виборів. Ну, своїми технологіями. Ні, ну зараз ми кажемо про обмін. Як можна обміняти українців на українців? Ну, скажіть, будь ласка. Ні, ну, чекайте, ну, там же обмінюють людей, які є в полоні за певні... Ну, злочини, на думку так. певної країни. Але ж вони притримують кордон Росії. Тобто ми не міняємо ну, зараз. Це українці, які хочуть жити в Росії. Ну, окей. Але ну, ж вони обрали... повертаються і повернуться в Донецьк. Вони ну, там факт. Їх... Ну, як я, факт, думаю, там я, сім'ї, думаю, що, я думаю, що наша митниця може ну, працювати і наші спецслужби, аби їх не повертати сюди в Україну. Ні, так зараз ми кордон не контролюємо. Ми вже не контролюємо цей кордон. Вони через... А навіщо їм повертатися? Щоб так вони проживають в Донецьку. Вони ну, там сім'ї. Я не певна. Ну, дивіться. Так вони ж воюють. Я маю на увазі тих самих бойовиків, ополченців чи ну, як. Ну, дивіться, там, навіщо? Ви бачили, що сталося з людьми, які були в агресивній фазі ну, російської власне, агресії, вибачте, за тавтологію, що з ними сталося? Я ж за що ну, кажу, російська агресія, але ж обмін у нас українців на українців. Ну, якщо на українці, деякі українці працюють на Росію, ну, ми ж не ну, можемо більшість, цьому... Ну, більшість, знову ж таки. Ми не можемо якщо цьому... Наприклад... Ну, я, давайте, якщо ми 100 подивимося, 100, скільки так? в політиці людей працює реально на Російську Федерацію, а не на українські інтереси, то я думаю, що ми ні, взагалі то, що працює, дуже, це одне. Мене хвилює і ну, турбує саме питання. Я просто до того, питання, що те, що сталося з минулими ватажками, а саме їх вбили, ну, хай, ну, я думаю, так. що так само і люди, які здійснювали злочини, і Україна вважає, що вони здійснювали злочини, вони тоді повертатися не будуть, тому що Росії не потрібні ці прецеденти. Росія далі буде діяти і буде представляти красивих дійсно там кандидатів майбутніх в депутати, яких проводити далі в місцеві ради. Ну, мені здається, що ця логіка, вона, ну, вона буде присутня, якщо Росія дійсно хоче ну, завершити цей конфлікт. І сенсу їм повертатися, не можна сказати, що це автономні особи, які поза співпраці з російськими спецслужбами тут здійснювали ці дії. Ну, вони ж не є автономними. А чи буде діє амністія саме до тих людей, які будуть ну, обмін на яких буде, і вони повернуться до своїх сімей в Донецьк? Ну, це ж кваліфікація злочину, там же у кожного своя я кваліфікація тобто, злочину. Якщо, ну, там їх обміняли, військовополонених?
Не володію питанням. Ну, але мені здається, що кваліфікація злочину у кожного там різна від тих, хто... Стосовно все ж таки ще обміну полоненими, хотів завершити свою думку, що так, безумовно, це ганебно, коли ми міняємо громадян України на громадян України. Так, і Росія агресор. Все ж таки, там є присутній фактор, це безумовно. Це, абсурдність ситуації сама, розумієте? Абсурдність, але погодьтеся, краще вони будуть на волі, чим у в'язниці святкувати Новий рік, мені так здається. Ні, так я і за що кажу, я, наприклад, тільки за, що зараз вони дійшли консенсусу і обмін здійсниться всіх на всіх. Просто зараз, що мене турбує, тобто зараз, наприклад, тих люди, яких ми обміняємо, які зараз, тобто більшість – це українці, вони зараз, ми їх обміняємо, вони повернуться в Донецьк, потім, наприклад, ну, якщо змоделювати ситуацію, так, потім, наприклад, віддадуть кордону, за кордоном, за Україною залишать, будуть вибори, і, тобто, ці люди, яких обміняли, чи зможуть вони прийняти, наприклад, участь у виборах? Чи амністія буде на них? Дивлячись, що вони вчиняли, які злочини, це ж питання індивідуальне для кожного. Якщо він там стояв на блокпосту, там десь, наприклад, чи на непідконтрольній частині кордону україно-російського, то це одна справа. Чому ні? Якщо він там дійсно катував там наших полонених, там вбивав, якщо так, це на що його зараз обмінювати? Хай він зараз вже, якщо він зараз в в'язниці. Я не думаю, що там такі прямо негідники є в цьому списку. Ну як, і вони воювали, вони військовополонені. Ну, воювали, це ж питання дуже... Вони військовополонені, вони вбивали. Якщо ми їх зараз обмінюємо, тобто ми погодимося з тим... Ні, ну там не всі вбивали, там деяких затримували за інформаційну роботу, там не всі вбивали людей. Ну там у кожного є... От принаймні з тих, кого обмінювали, тобто, з минулого списку, там не кожен я так розумію, є. І насправді, я у кого не питаю, всі не знають, що відповісти. Тобто всі розуміють, що дійсно ми міняємо так, українців що? На українців. Ні, військові злочини. В амністії чітко написано, що військові злочинці. Тобто якщо людина, припустимо, Україна підозрює в підривній інформаційній роботі, то це не підпадає під, ну, якби військовий злочин, тому що ця людина нікого не вбивала. Тобто сам обмін не є автоматичною амністією. А припустимо, людина, яку підозрюють в збиття малайзійського Боїнгу, ну, це величезний військовий злочин. Ну, я просто до того, що там в списку є абсолютно різні люди, їх не можна під одну гребінку, ну, якби зараз формулювати. Кожна справа – це окремий кейс. Мене що цікавить. Якщо ми їх обмінюємо, значить, автоматично вони отримують амністію, так? Чи потім, коли Україна забере Донбас і буде українські закони, їх вже обміняли, а потім до них не буде застосовуватися амністія? Так, можливо, вони і зараз не підпадають під амністію. Можливо, там у них немає складу злочину. Те, що ви кажете, вони воювали, так це питання абстрактне. Минулого разу ми все ж таки обміняли, ну, дійсно військових, які воювали, які мають злочин. Нам потрібно про амністію прийняти профільне законодавство. У нас же ще немає, ну, тобто у нас, ну, в Мінських домовленостей записана амністія. Але в нас ще немає профільного законодавства, яке буде запропоноване і прийняте Радою, яке буде регулювати, а хто підпадає саме в деталях під цю амністію. І потім ще суди. Ну, тобто, не можна ж, ну, встановити без судів суд кожної справи. Тому ми зараз можемо сказати, що там написано амністію, на під амністію не підпадають люди, пане, які здійснювали військові злочини. Я зрозумів, то але я дуже багато цього буде чую. Профільний справа, закон. Справа, ну, в тому, що ми ж за 6 років, да, навіть у себе тут не змогли розслідування і закінчити, і навіть на чомусь залишитися з приводу злочинів на Євромайдані, так? І навіть загубили 90% доказів. А що ми зараз збираємося якісь там докази шукати чи розслідування на Донбасі за часів війни? Давайте зараз приймемо ще дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Не дочекався. Я сам спочатку казав нашого ефіру, що є три болючі питання. Це кордон, це особливий статус, це амністія, розумієте? От ці питання доволі складно вирішити. Ну, можливо, там з амністією можна вирішити там питання. З особливим статусом, ну, чесно кажучи, я не знаю. З кордоном це, мабуть, найболючіша точка. Тому я, власне, і не вірю в повну реалізацію Мінських домовленостей. Тому я і, на жаль, бачу майбутнє Донбасу, на жаль, в такій певній ізоляції, чи в повній, чи там, частковій ізоляції, і, можливо, якийсь певний варіант Придністров'я. Про замороження конфлікту, ви кажете. Так, так.
Зрозуміло. Ну, на жаль, воно так і залишається. Питання, які просто не можна вирішити, бо є протилежні позиції щодо кордону, ми вже це обговорювали у Росії і України, та? І немає важлів впливу, найголовніше, бо якби там у Росії там був важлів впливу на Україну, а його немає, і в Україні немає важлів впливу на Росію. Ну, зрозуміло, ще одна є інформація, останнім часом 125 тисяч людей, які мешкають на непідконтрольній території України, зараз вони вже отримали паспорти. І кожного дня все більше і більше. Коли дійде до того, ну, дай Боже, що Донбас все ж таки повернеться до України, а на той час це може бути вже не 125 тисяч, а, наприклад, 3 мільйони. 3 мільйони жителів... Ну, з російськими паспортами. Ні, ну чекайте, в нас же є реєстр українських громадян, так, ну, так які вони вже два паспорти. Є українськими громадянами. Ну, так вони і залишаються, і українські, ну, і російські. Ну, а як їх 3 мільйони тоді стане? Ну, тобто, якщо їх по українському, ну, українських громадян там проживало 125 тисяч, як, ну, їх в Донецькій, може, області 5 мільйонів проживало. Але ж нові народжуються. Вона була сама найбільша в Україні. Ні, ну, нові народжуються, ну, новим же ти ж не прималюєш. Ну, ні, якби, що, ні, якщо, вони якщо зараз, Донецька область, Донецька, Луганська область, вони зараз отримують кожного дня сотнями, ну, тисячами паспортів. Вже за ось такий дуже стислий термін, 125 тисяч вже отримали люди російські паспорти. Ще за рік там, чи два їх буде вже там, 500 тисяч, ну, наприклад, чи мільйон. Я думаю, ми цього не уникнемо, відверто кажучи, тому що нас не можна зараз проконтролювати. Ну, це проблема, тому що людина теж розуміє, ну дивіться, ну, ситуація складна. Люди з всіх виступів, всіх експертів, в тому числі президента, не розуміють, яке майбутнє їх чекає. Ну, відверто кажучи, не розуміють. Тому абсолютно зрозумілий інстинкт, такий самий, як присутній на Західній Україні, тримати і один, і другий паспорт, і, відповідно, потім уже, ну, можливо, і претендувати на соціальні пільги, там, на державні програми і так далі. Це не є показник не патріотизму, але це є природна поведінка, ну, збереження, скажімо так, там, добробуту, ну, можливо, наскільки це добробутом можна, існування, да, своєї родини і так далі, і так далі. Тому люди будуть тримати ці паспорти, і я певна, що вони їх отримують, в тому числі, аби отримати з Російської Федерації, ну, кошти, пенсії, там, зарплати і так далі. А ми ж та частині людей не виплачуємо ці соціальні пільги. Ми зараз кажемо в розрізі інтегрування Донбасу, ну, в Україну. Ці люди зберегли і українські паспорти. Ну, але так. З іншого боку, мені здається, якщо люди отримують там російські паспорти, то, скоріш за все, вони їдуть потім в Росію працювати і жити. Тому що, ну, ну що як робити? Вони ж не покинуть свої домівки, там, ну, квартири, молодь, сім'ї. Молодь покине. Ну, молодь може поїхати ті, в ту саму Москву поїхати, жити, вони... там, чи якийсь там Ростов, умовно кажучи. Тому я й казав на початку ефіру, що ми повинні не стільки за території боротися, скільки за людей. Тому що людей ми втрачаємо ментально, демографічно, ми втрачаємо. Тому що дійсно в умовах ізоляції, в умовах хоча б такої кволої війни, у них тільки лише один вихід є – отримати паспорт. І дійсно правильно каже Катя, тут же справа не в любові до Росії чи Путіна, а просто це реально виживання. Елементарне питання виживання, дійсно, так я просто що і кажу. Тобто зараз Україна зробила всі умови, але ще кажу, це було не при президенті Зеленському, а саме при Петру Олексійовичу, який зараз там знову ж таки проти миру. Ну, будемо називати слова своїми, як це кажуть. І ми бачимо, що кожного дня все більше наших українців, вони отримують російські паспорти, вони живуть вже, скажімо так, за своїми там законами. Більш того, ми бачимо реформу освіти, яка у нас відбувається, але ж вони там навчаються по старій, так, хоча, що стосується реформи освіти, навіть не знаю, кому треба радіти більше, якої реформи, чи там краще, чи тут у нас. Далі, наступне питання, що стосується, наприклад, перехіду українських, ну, шкіл на українську мову, тобто держава на мову українська. І третє питання вже для всіх болюче – це питання відкриття ринку землі, розумієте? Тобто, ну, і дуже-дуже багато. За 6 років, ну, дійсно, ви представляєте, скільки людей вже отримали, ну, навіть ті діти, яким було по 14-15 років? Ну, дивіться, це ж якраз от особливості місцевого самоврядування в українському сценарії якраз мають вирішувати саме ці питання. Ну, тобто, ці перехідні адміністрації мають саме інтегрувати поступово Донбас в Україну згідно тих от пунктів і тих застережень, які ви озвучили. Але
Дивіться, у нас абсолютно ізоляційна політика, ще раз повторюсь, економічна. Ну, тому що, дивіться, Придністров'я. Ну, погано чи добре, але товари рухаються крізь цю територію, люди рухаються крізь цю територію, ну, з деяким дискомфортом, але в цілому рухаються. Та, в принципі, у нас, я, ну, їздив, ну, там я... блокпост, да, не дуже живу, приємно, Одесі, але нормально, да. У нас же, як, ми транспортні потоки не розвиваємо, ну, це ж теж дохід, да? Тобто нам потрібно, відповідно, розвивати транспортний потік. Будь ласка, порт в Маріуполі, порт в Маріуполі, да, не розвиваємо, який там поряд. Це ж все гроші, з яких ці люди можуть далі заробляти, да? І, відповідно, оборонні підприємства і підприємства, які там були, не розвиваємо. І відтоді, знову ж таки, ще раз питання до нашого міністерства, на жаль, ліквідованого економічного розвитку. Як ми, от Донбас до нас повертається, як ми дамо цим людям заробляти? Натомість, взагалі, от нещодавно НАБУ просто блокує міжнародні контракти, завість там Свинарчуків звинувачує людину, яка на 400 мільйонів, там такий деякий бар був, привів в Україну контрактів, закриває, ну, власне, втрачаємо ми ці контракти на оборонні підприємства, ми закриваємо, відповідно, польоти там до Російської Федерації. Тому що хтось був не в долі чи ні в темі, або в темі чи ні в долі. Це ж не державницька позиція. Ми повертаємо цих людей, вони мають працювати на підприємствах. Де ви? Все. Вже кінець ефіру. Що стосується економіки, ну, дійсно, наприклад, ті самі ціни. Тобто місцевого розливу горілка в Донецьку коштує 40 гривень, у нас 100 гривень. Так? Більш того, платіжки, ціна на платіжки житлово-комунальні послуги там в 3-4 рази менше. Тобто зараз Україна, ще треба подивитися, що ми можемо запропонувати людям Донбасу. А саме в економічному плані поки що нема чого. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. На все добре. Бога.